Чи ти голодна, чи що? Мамі, не худенька. Як пересувається смішно. А вона йде шукати їжу. Злякалась, мабуть. Та не бійся, я тебе не лякатиму. А то не ти. Побігла. Зараз залізла в смітник. Заховалася в смітнику. А чи довго ти так стоятимеш? Ні, бо ти дуже рухлива. Що ж ти виглядаєш? Тікла.